Однією з причин популярності серед туристів урочища Вовче є його розташування. Через нього проходить туристичний маршрут на гору Стій, а тому людей тут буває чимало. Щоб привали були приємнішими, місцеві лісівники створюють та облагороджують рекреаційні пункти, де кожен подорожуючий може зупинитися і відійти від дороги, або просто приїхати і гарно провести час. Це дуже популярне місце. Навіть із-за кордону приїжджають туди віддихати. Дуже популярне це місце. З цілої України приїжджають туди віддихати. Кожне місце відпочинку має комфортабельний набір лісових меблів. Столи, лавиці, мангал або місце для розведення вогню та смітники. До альтанок провели електроенергію і це робить відпочинок ще зручнішим. Окрім того, поряд є будиночок для туристів і люди, що не звикли обходитися без ліжка, можуть поселитися в ньому. Окрім цих об'єктів, тут облагородили і місцеву водойму. Досить великою проблемою у урочищі були місцеві потічки, які після довготривалих опадів виходили з берегів і розмивали гірську дорогу. Щоб цього уникнути, державна лісова охорона звела ось такі річкові перепади. Окрім того, вони насичують водойму киснем, і це сприяє популяції риби. До речі, зон для відпочинку на території району стає дедалі більше. В 2017 році на території Ганьковицького лісництва біля траси Київ-Чоп збудували рекреаційний пункт. Його вартість склала більше 183 тисяч гривень. Недешево, проте необхідно, адже це дозволяє вберегти природу як від засмічень, так і ймовірних пожеж. До того ж, це просто полегшує життя подорожуючим. Меблі такі лісові біля дороги, біля річки, щоб могли зупинитися, відпочити. Ну, з мусором, звісно, як получиться, то збирають, то не збирають. Ну, так взагалі. Ну, стараються з кожним роком щось більше зробити. До речі, сміття, що залишають після себе відвідувачі, чи не найбільша проблема, з якою зіштовхуються лісівники на таких об'єктах. Не всі розуміють, що за собою необхідно прибирати. Буває, що тут йдуть на лісові ягоди, таке, ну, щось оставлять від мінеральної води, таке щось оставлять. Я вам чесно сказати, люди приходять, різні приходять. Є такі люди, що приходять, що забирають за собою мусор, а є такі люди, що не забирають, оставляють мусор. Туди за ними треба буде забирати тот мусор, щоб було в належному стані це урочище. З подібними проблемами лісова охорона зіштовхується на всіх рекреаційних об'єктах і закликає населення дбати про довкілля.